Вітаю, шановні друзі, в етері Суспільного програма «Тема дня Крим». Сьогодні для вас проведу я, Лариса Волошина, а зі мною в студії допомагати буде Наталя Москаленко, перекладач жестової мови. Тимчасово обмежити роботу пропускних пунктів на адмінмежі з окупованим Кримом. Це вирішили в українському уряді. Таке розпорядження з'явилося сьогодні на сайті Кабінету міністрів України. Відсьогодні пропускають в окупований Крим лише людей з кримською реєстрацією, а випускають з півострова лише тих, хто зареєстрований за його межами. Обмеження будуть діяти до 3 квітня. Такі заходи пояснюються карантином. Чи дозволять ініціатива Кабінету міністрів захистити здоров'я людей та чи не є це порушенням прав людини? Про все це ми поговоримо з нашими гостями. Першим з нами на зв'язку Іван Шевцов, начальник прес-служби Херсонського прикордонного загону. І його ми більш докладно попитаємо, що відбувається на адмінмежі. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю. От перше наше питання, як люди реагують на таку ініціативу? Чи були черги, чи були незадоволення серед тих, хто намагався зайти в окупований Крим або вийти з півострова? Так, я зараз безпосередньо перебуваю на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом в контрольному пункті в'їзду-виїзду Каланчак. Сьогодні тут було досить жваво. Були люди, які намагались перетнути адмінмежу, але у них не було відповідних документів, які надають право їм зараз у зв'язку з цими змінами, які прийняв уряд. Більшість громадян із розумінням ставляться до такої ситуації, але, ще раз кажу, були окремі випадки, коли люди висловлювали своє невдоволення тим, що ми їх не пропускаємо, хоча вони пояснюють, що вони громадяни України і мають право перетинати адмінмежу. Тобто це мова йде про тих, хто зареєстрований на материку, я правильно розумію? Так, це люди, які мають прописку на материковій частині України, але хотіли перетнути адмінмежу в напрямку окупованого Криму. Пане Іване, ну це ж така типова ситуація. Дуже багато мешканців, людей з кримською реєстрацією мешкають в материковій частині, тому що вони є переселенцями, або виїхали навіть до окупації працювати і таке інше. І у цих людей там залишилися близькі. Інша частина – це люди, які мають реєстрацію на материку, але в Криму в них вже багато років, якісь будиночки, вони там собі просто живуть. От як бути таким людям? Чи дійсно, наприклад, людину, яка працює в Києві і живе в Києві і є переселенцем, не допустять до Криму, в разі потреби? Прикордонники виконують чітко свої функціональні обов'язки і в даному випадку виконують рішення уряду. Уряд чітко пояснив, що усі громадяни, які мають кримську прописку, можуть сьогодні попасти на територію окупованого Криму, а ті громадяни, які мають прописку на материковій частині України, можуть з Криму потрапити на материкову частину України. Вийти за межі цих повноважень ми не можемо, тому ми здійснюємо пропуск лише осіб, які мають відповідну прописку. Пане Іване, ще тоді питання. А які карантинні заходи діють на адмінмежі? Чи є захист для тих самих прикордонників або для людей, які проходять, виходять, перевіряєте ви їх на наявні ознаки вірусу? Так, звісно, ще з 26 лютого на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом прикордонники здійснюють температурний скринінг усіх осіб, які прямують на материкову частину України. Прикордонники, які тут несуть службу, вони всі несуть службу в масках, в гумових перчатках, тому, в принципі, на території самого КПВ що 3-4 години проводяться дезінфекційні заходи, тому, в принципі, ми зараз тут у безпеці. І ще одне питання. До Криму дуже часто потрібно потрапити, наприклад, правозахисникам або адвокатам, які курсують через адмінмежу. І це інколи люди навіть не українського громадянства, але вони мали спеціальні дозволи. Як зараз для цієї категорії тих, хто саме опікується правами людини в Криму? Чи є якісь особливі? Станом на сьогодні, станом на
теперішній час у нас жодного громадянина, який би перетинав адмінмежу з такою метою, не було. Але у постанові чітко вказано, що іноземних громадян ми будемо пропускати із погодженням з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Але ще раз кажу, сьогодні таких випадків у нас не було. Дякую, пане Іване. З нами на зв'язку був Іван Шевцов, начальник прес-служби Херсонського прикордонного загону. А ми готові поговорити з Олександром Павліченко, виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. Сьогодні було повідомлення, його, зокрема, публікували Крим Реалії, про те, що українські правозахисники ставляться дуже скептично до ідеї уряду обмежити пересування через адмінмежу з окупованим Кримом. На вашу думку, чи є такі заходи дійсно піклуванням про безпеку і здоров'я громадян, чи все ж таки мова йде про порушення прав? У нас є певні зауваження і застереження щодо того режиму, який встановлений при перетині лінії розмежування, і на сьогоднішній день він вже запроваджений і здійснюється. І, власне, він покликаний з одного боку обмежити вплив поширення коронавірусу на територію України, або ми так розуміємо, що територія, яка не підконтрольна Україні, так само хоче захиститися і з свого боку встановлює певні обмеження. Але разом з тим ми бачимо низку численних порушень, які тягне за собою саме цей режим, зокрема через те, що дозвіл на проїзд на підконтрольну Україні територію мають особи, які відповідно мають українську реєстрацію. І у нас були вже зафіксовані буквально вчора випадки, коли чоловік і дружина поверталися, у чоловіка є реєстрація, дружини немає, і вони були змушені, скажімо так, розійтися по різні сторони кордону. Так само проблеми були пов'язані з перевезенням осіб, які перебували на підконтрольній території, але не мали такої реєстрації, потребували догляду. Наприклад, йшлося про літню людину, про інвалідів, які переїжджають на цей бік. Це все тягне за собою численну низку порушень, які, з одного боку, це, звичайно, треба і варто оскаржувати, але це вже відбувається на сьогоднішній день. Тобто, по факту, ми маємо встановлений бар'єр, який на сьогоднішній день є практично таким, що його не можна перейти через цю встановлену систему обмежень. І йдеться про громадян України, які так чи інакше опинилися на непідконтрольній території і не мають можливості здійснювати переїзд з однієї території на іншу. Це є проблема, і її треба розуміти і знати, яким чином вирішувати. Час не спише, а ми маємо зараз думати і дбати про громадян, які думають знайти захист від цієї пандемії на українській території. Україна натомість... Це основне питання, пане Олександре, тому що в Криму одна з причин, і дуже вагома причина, чому люди перетинають адмінмежу – це ліки. Люди їздять з окупованого Криму на українську територію, на підконтрольну територію, щоб купити елементарні ліки, тому що російські ліки, на них нарікають навіть лікарі. І от тут ми розуміємо, що є пандемія, є сезонні хвороби. В Криму тільки минулого тижня, позаминулого тижня, це останні дані Роспотребнадзору про те, що там 11,5 тисяч майже нових захворювань ОРВІ. І оця ситуація, що робити з нею? Наприклад, забезпечення ліків, забезпечення тестування на коронавірус. На ваш погляд, чи не потрібно, якщо вже є певне обмеження і карантин, принаймні встановити якісь шпиталі на кордоні, дозволити людям купувати ліки, забезпечити їх цим? Логічно було б забезпечити ліки прямо на адмінмежі, щоб там встановити аптечні пункти, але ми бачимо, що на сьогоднішній день Україна не готова до цього виклику. Дивіться, в Києві зараз не можна знайти елементарні ліки, дезінфікуючі засоби і маски. Коли ви звернетесь до звичайної аптеки або до серії звичайних аптек, пройдіть 10 аптек і спробуйте купити маску або дезінфектор.
Ми говоримо про те, що це мало б бути в звичайній кожній аптеці, комерційній чи, може, муніципальній. І разом з тим це мало б бути так само наближений до тих, хто переїздить з непідконтрольної території. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ми є не готовими до цього, так само не готові до того, щоб, окрім виставлення бар'єру, це фактично, знаєте, як ото фільм про Титаніка, коли випихали з човна, де не поміщалася людина. Тобто приблизно таке враження, що відбувається, що випихають, щоб сюди не йшли, щоб не заражали і щоб не створювали небезпеки. На жаль, це відбувається, але це те, що ми маємо по факту. Пане Олександре, а те, що фактично оця постанова уряду з'явилася на наступний день після того, як Сергій Аксьонов, голова окупаційної адміністрації Криму, звернувся до Москви з пропозицією закрити адмінмежу з Україною, мовляв, тут є якась пандемія і тут жах. Тобто, от, на ваш погляд, оця синхронність, чи не є це, нерозумно або принизливо для держави? Це є нерозумно, я з вами погоджуюсь, і такі дії повинні передовсім враховувати інтерес осіб, які перетинають цей кордон, і розуміти, чому вони його перетинають, з якою метою. Ми бачимо цілком очевидно, що ніхто не хоче нанести шкоду Україні перенесенням якихось захворювань або ще якимись діями умисного спрямування. І відповідно це питання, яким чином захистити населення, яке ми вважаємо своїм. Тобто кримчани – це українці, які шукають прихисток на континентальній території. І ми тут закриваємося від них постановами і створеними обмеженнями. Знову ж таки, є категорія мешканців Криму. Це переселенці, наприклад, діти. Закриті зараз карантин, закриті навчальні заклади. Цілком зрозуміло, що діти могли би і повернутися до батьків, тому що елементарно треба чимось жити. І чи не станеться так, що людина, яка переїхала в іншу карантинну зону, тому що в Криму немає такого карантину, в них щось по-іншому називається карантинні заходи. І от потім, коли все минеться, кордони відкриються, і ці діти поїдуть назад на навчання. От чи не бачите ви тут ще чергову проблему, що закрити людей в окупованому Криму тільки тому, що в них є реєстрація на сьогоднішній момент, це теж звучить дуже дивно. Ми маємо цілу низку порушень, так само, як можу навести вам ще один приклад з тими дітьми, які навчаються у вищих навчальних закладах або проживають, наприклад, на території підконтрольної Україні і закінчується термін їхнього проживання, вони виселяються з цих гуртожитків, а повертатися їм фактично нема куди, тому що там якби закрита територія. Тобто ми повинні думати і про такий компонент, і про такий аспект, тому що це те, що було і в 2014 році, це зараз повторюється, і ця проблема людей, які на сьогоднішній день живуть на території України і себе співвідносять з Україною, вони фактично не мають реєстрації постійної, тому що закінчується їхній термін, наприклад, у зв'язку з закінченням навчання, і вони повинні залишити і це місто, де вони проживали, і відповідної території України, тому що про них немає інших підстав. А кримську реєстрацію їм не ставлять, наскільки я пам'ятаю. Так. Тобто людина фактично дитина стає бомжем таким, який не має реєстрації, відповідно, не має можливості отримати пільги, роботу, кредити, всі ці речі. Це ще одна з проблем, які ось виникатимуть. Ми ж розуміємо, що не завершиться 2 тижнями цей карантин, а це може сягнути і червня, і липня місяця, і коли буде все закрито, і ми говоримо про те, що навіть мають бути і фінансові ресурси для того, щоб існувати у тих студентів, які зараз вимушені перебувати на вимушених канікулах. Але ж ті, хто закінчують навчання, вони повинні будуть якимсь чином вже знаходити собі подальшу долю і шукати, де вони перебуватимуть. Вони фактично будуть викинуті з цих гуртожитків і позбавлені можливості проживати там, не маючи можливості
можливості, скажімо, знайти якесь інше житло. Це теж є проблема. Мгм. І ще одна категорія, я хотіла, щоб ви прокоментували. Це сім'ї політв'язнів. Люди виїздять сюди для того, щоб комунікувати з адвокатами, їздити, до речі, на міжнародні конференції. От скоро буде 18 травня, день депортації, річниця, безумовно, світ буде вшановувати мужність. Це кримська татара. Так, кримських татар. І люди постійно виїздять з Криму для того, щоб в ОБСЄ, в ООН доповідати, розказувати як. І от зараз ця категорія. Чи, на ваш погляд, те, що вони не зможуть виїхати, те, що багато хто з українських журналістів, правозахисників тепер, ну, хай таємно, але не зможе в'їхати. Чи не є це все ж таки перевищенням повноважень держави щодо карантинних заходів? Ну, зараз, дивіться, не оголошений надзвичайний стан, а по факту запроваджуються заходи. В цьому є певні неспіввимірності. І, відповідно, ми повинні або чітко вказати, що це надзвичайний стан, який встановлюється на такий конкретний період, і чому мотивація, чому він встановлюється саме такий період, і чим він викликаний, і щоб було все зрозуміло, і були чіткі підстави для того, щоб оскаржувати чи не оскаржувати якісь конкретні дії посадових державних осіб. На даний момент у нас є, ну я б сказав так, підстави для того, щоб оскаржувати не зовсім законні дії, які по факту порушують права осіб, які намагаються потрапити, наприклад, в Україну, а їм відмовляють в цьому. Чи буде ваша організація робити якісь позови або заяви з цього приводу? Ну, будемо шукати тих, хто фактично є такою жертвою і погодиться оскаржувати. Зараз найкращий час, і справді є дуже обмежені можливості і для дії адвокатів, які будуть вчиняти відповідні юридичні дії. Але я думаю, що ми саме через стратегічні позови можемо довести хибність такого шляху. Дякую, пане Олександре. З нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. А ми готові обговорити ситуацію з Ахтемом Чийгозом, народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Ахтеме. Добрий вечір. Ну, от ми обговорюємо ініціативу уряду щодо закриття адмінмежі з окупованим Кримом. От тільки що в розмові з Олександром Павліченко, виконавчим директором Гельсінської правозахисної групи, ми поговорили про те, що ця дія обмежує такі питання, як доступ, наприклад, адвокатів до своїх підзахисних. Ми знаємо, як можливість адвокатів донести до українців, які мешкають на материку, і до міжнародної спільноти те, що відбувається в Криму. Ми знаємо, що багато кримських адвокатів мають мужність приїжджати і виступати як в Києві, так і в Нью-Йорку, в Страсбургу і на інших майданчиках. І от зараз все це відбувається обмеження. От на ваш погляд, наскільки те, що це закриття адмінмежі, наскільки тут все ж таки безпекові питання здоров'я людей, а скільки тут такого нерозуміння високопосадових чиновників специфіки життя в окупованому Криму? Так, на жаль, останнім часом я неодноразово казав деяким колегам з монобільшості, що коли по Криму якісь там новшества приймаються, я кажу, що ви потім як виглядаєте як ідіоти, тому що ви не розумієте, що там, наприклад, там з водою, яка ситуація, там, що там з політв'язнями, як це робити. Ніяких консультацій ви з нами не маєте, але висновки якісь там робите, і потім це дуже турбує не тільки тут суспільство, але й наших громадян там в Криму. І сьогодні, коли на сесії я почув цей документ, побачив, і, на жаль, нікого не було з Кабміну, і тому я знову звертався до монобільшості колег і казав, що це таке взагалі.
Ви той, хто цей документ готував, він зовсім не розуміє, що це таке Крим і навіщо більше 100 тисяч наших громадян кожен місяць приїжджають в Крим і в Україну і знову повертаються в Крим. Це є політичні дії, які направлені на те, щоб ворогу демонструвати, що Крим – це Україна. І сьогодні, от тільки зараз, десь годину тому, там більше 100 наших громадян, їм осталось десь 3 години, щоб попасти до Криму, додому. Там різні обставини, да? Хтось з учоби, а хтось там з операції, хтось повертається до своїх дітей, сім'ї. Але там погранці кажуть, що прикордонники кажуть, що вони самі ще не знають, як цю постанову застосовувати, але в тупую всіх не пускають. Да, ми зараз і з начальником переговорили, і я лично спілкувався з головою нашого комітету, і він втрутився в цю ситуацію. Але, на жаль, через 3 години російська сторона закриє кордон. І там ми вирішити не зможемо. Там терористи, вони сказали, зачинять, і вони зачинять цей кордон. Пане Ахтеме, це дуже слушно, що ви згадали про таку синхронність. Є ще одне значення адмінмежі. Люди, яким загрожує переслідування в окупованому Криму, інколи, по-перше, вони інколи встигають перетнути цю межу і таким чином врятуватися. Ми знаємо величезну кількість наших з вами спільних друзів, активістів, правозахисників, які просто виїхали на материкову частину для того, щоб врятуватися від карних справ окупаційних. І от той момент, що межа буде закрита, і російська окупаційна влада теж закриває кордон. От зрозуміло, що Україна могла би говорити, що це порушення прав людини на перетин. От на ваш погляд, те, що Україна зараз закриває кордон, чи не наражає вона, по-перше, на небезпеку своїх громадян, які шукали би порятунку або по здоров'ю, або політично на материку? А по-друге, чи не позбавляє себе Україна можливості заявити в світі, що окупант закрив кордони і фактично закрив людей в окупації і не дає їм виїхати? В цьому і є така, от, як це казати, ситуація дуже така, глупа, да? Тому що навіщо було, не треба було зовсім по Криму приймати таких рішень, тому що там наші громадяни. Ми ж Президент всюди каже, що наші громадяни, ми за них турбуємось, ми всі міри будемо приймати. Але тут чи громадяни тоді? Навіщо було односторонньо починати закривати кордон? Коли стосується росіян, вони не мають права взагалі через одну границю нашу сюди до України їздити. Тому це і є таке рішення дуже глупе, да? Зараз українською мовою не можу підібрати слово. Але, да, це як світ зараз показує, що карантин може бути і 2, і 3 місяці, то це дуже така сложна ситуація, що я встигаю виходити. Я хотіла задати вам ще одне останнє вже питання в нашій бесіді. Одна з думок, яку я бачила сьогодні в своїй стрічці, яку висловлюють дуже багато, що от це закриття може бути пов'язане з певним небажанням бачити кримських татар на вулицях Києва з протестами в разі, наприклад, рішення по воді або ще якихось рішень, які Путін
Путін може вимагати від української влади. От на ваш погляд, наскільки цей протестний потенціал кримськотатарського народу, який сьогодні домагається повернення своєї батьківщини в правове поле, наскільки він може лякати чиновників в Києві? Цей потенціал дуже впливовий, тому що це такий аспект, як боротьба, і вона справедлива. Тому влада дійсно повинна дуже так задумуватися, прежде чим такі рішення виносити. Але нас достатньо тут, щоб дно канала, який в напрямку Криму, своими тілами ту воду остановить. Или Зеленскому надо будет принять решение вместе с нашими телами, вместе с водой нас вернуть уже без жизни туда домой. Ну тут же ще питання, наприклад, телеканалу АТР. Я чую незадоволення серед кримських татар про те, що політика така дуже дискримінаційна щодо корінного народу. Так. І, на жаль, вже декілька таких сесій було, і, на жаль, повістка дня була без АТР, без цього законопроекту, який ми підготували, і те, що казав 26 лютого президент, що АТР без підтримки держави не залишиться, так. Так, але залишився. Дякую, пане Ахтеме. З нами на зв'язку був Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую Наталі Москаленко за допомогу у проведенні цієї програми. І ще раз хочу нагадати вам, що для того, щоб бути в курсі подій, для того, щоб обговорювати рішення, події, ситуації, які починаються навколо окупованого Криму, які розвиваються навколо окупованого Криму, заходьте на нашу сторіночку, підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої питання. На все добре.